Я не знаю, чи можна це віднести до віршів, які стосуються війни. Ну, щоб трошки цей смурняк якось розбавити. Щоранку входжу в закоханість, як до спортзалу. Тренажер духу, розумові м'язи, емоційна дієта. Тренуюся, як самурай перед смертю. До пізньої ночі. Вночі. Лише у вісні згадую, що не буде чемпіонату. Не буде навіть галімої районної олімпіади. Надія лише на весну. Пройду медкомісію, а прикоси заквітнуть і візьмуть мене до свого війська.